Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? Можна. На вашу думку, чи повинні у Харкові будуватися школи підземні у кожному районі міста? Наразі збудована одна підземна школа на ХТЗ і досвід позитивний. Як ви вважаєте, чи повинні ще будуватися школи? Ну, мені здається, це треба. До речі, у нашому теж районі, у центрі, це однозначно потрібно, мені здається. Так, я вважаю, що потрібно. Чому? Дітям потрібно ходити в школу хоча б якось в умовах війни. Тому я вважаю, що це потрібно. Хай краще буде, чим не буде. Дуже дякуємо вам. Так, потрібно. Чому? Тому що зараз навчання, особливо діти, які тільки йдуть до школи, вони навіть не вміють нічого не тримати, ручку, не писати. Ну, вони нічого не вміють навіть читати чи знання абетки або якісь. І дуже важко, особливо вчителям, тому що їм потрібно якось все об'яснити через камеру, а ну, вони навіть не знають, як їм об'яснити, тому що діти ще й погано спілкуються. Мені важко сказати, ну, напевно, ні. Чому? Ну, не знаю, під землею, мабуть, важко дітям вчитися, але якщо є спрос, то, напевно, так. Я не знаю, якщо чесно. Коли я була ще в 9 класі і була дистанційка, це було жахливо, чесно кажучи, не дуже зручний формат, особливо якщо діти, хтось хоче отримати якісь результати. Тому, якщо це зручно родинам, це має якусь вигоду, то так, чому ні? На вашу думку, наскільки ефективна освіта у реальному часі чи онлайн? Все ж таки, спершу, це залежить від самих дітей, як вони до цього ставляться, тому що я бачила дітей, які сидять і реально вчаться, реально підключаються на уроки, щось намагаються зробити. Я бачила дітей, які просто підключаються і лягають спати. Тобто це залежить від родини, як в них це поставлено, і від самих дітей. Ми у цьому році закінчили школу, ми 2 роки вчилися дистанційно, і ми вважаємо, що, звичайно, треба, щоб діти спілкувалися з однолітками, бо сидіти за екраном в Zoom – це дуже важко. На вашу думку, дитині краще навчатися онлайн чи у реальному часі? У реальному часі, звісно, але в безпечному. Безпечно, щоб було. Я вважаю, що так. Чому? Ну, того, що очне навчання набагато краще, і коли ти в суспільстві ти спілкуєшся, і воно краще набагато, чим це буде відбуватися в форматі дистанційного навчання. Та й батькам буде спокійніше. Звичайно, я вважаю так, що треба будувати. Звичайно, так більше буде місця, більше діти будуть почувати більш свободу, мати уроки, звичайно, без стресу, без переживань, чи куди треба бігти, куди ховатися. Звичайно, я думаю, за це. Якщо досвід доволі позитивний, чому б ні? Я вважаю, що все, з чого винаймаємо позитивний досвід, треба розвивати. Так. Я так думаю, що так. Але я з району приїхала. Я так вважаю, що, напевно, нас би теж не заважало б це. Я вважаю, що так. Потрібно, діти повинні навчатися. Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? На вашу думку, чи потрібно у Харкові будувати ще підземні школи? Наразі збудована у нас одна на ХТЗ, і досвід доволі позитивний. Чи потрібно у кожному районі міста будувати? І не тільки в місті, а й в передмісті також. Звісно, потрібно. Чому? Бо це на сьогодні втрачена соціалізація наших дітей, освіта. Це майбутнє наше. Я думаю, так, поки є війна, треба будувати школи. І може не тільки школи, може лікарні, там щось, якусь інфраструктуру. Поки маємо такі обставини, так. Я вважаю, що потрібно. А на вашу думку, наскільки важливо навчатися дитині у реальному часі, ніж онлайн? Це дуже важливо. Ми побули рік на онлайні, потім в іншому місті пішли в школу, то ми можемо порівняти. Жива школа – це зовсім інше живе спілкування. Тобто дитина засвоює матеріал набагато краще? Матеріал і просто соціалізація і навіть настрій просто дитини, коли вона ходить в школу, спілкується з дітьми, і коли вона вдома – це зовсім інше. Тому поки люди тут і є війна, це найкращий вихід для них – ходити в підземну школу. Онлайн, можу по-своєму сказати, опиті, що це не дуже навчання, тому що ти нічого не вчиш самостійно, це важко самостійно вчитися, а діти малі точно самі не будуть вчитися, а тому в школу це більш краще ходити. Я гадаю, що потрібно. Чому? Тому що онлайн-навчання – це не зовсім добре. Дітки повинні контактувати з дітьми, з вчителем, а так як небезпечно, то це єдиний вихід наразі в Харкові, це так. Я як вчитель, воно то потрібно, але насторожує, ми ж не будемо завжди під землею навчатися. Ось, тому поки йде війна, так, це дуже гарно, що є такі школи, що будується, що все, але хотілося б все-таки, щоб ми на землі були, а не під землею.